Ебучая вертушка, нахуй. Бля, нас уже бачать. Дивись, у нас ще в посадки дві розтяжки і дві монки. Плюс розміновуйте, плюс розміновуйте. Видимо, что-то не получилось. Що взірвалось? Що там? Це я монку зняв ось зараз. Оце в'їбала монка? Так. Да. Да? 50-та. Вона стояла отак от. Ти що? Ебать ты ёбнутый нахуй! Что? Ты нахуй, что ты не сказал? Бля, я сказал, ёпта. Да, сейчас, ну видишь, что-то разрывает и подальше иди. Шо, пробуем вытянуться, насыпать в середину нахуй, там где пулеметчик. И пробуем, блядь, перебежками ебашить. Давіть пекемом, давіть! Гац, гац! Гац, хуяр! Ого! Це що було, братан? Підремонт її башу, внутрі посадки. Пізда. Підаремонки їбашуть внутрі посадки. Гасик, гасик, перед вами 10 метрів окопна лінія. Закидайте всі гранати. Братан, треба, щоб ви в посадку теж ныряли. Я бачу, де пацани. Братан, давай вискочи у ЄБ. Вдаль. За пацанів туди далі. Економте БК, економте БК. Да ви підарів, ті сібалися, пацани, ті сібалися. Давай, братан, пішов. Давай! Давай, давай, братан. Монки. Ось тут монки. Де? Доходіно, доходіно. Що таке? Давай, рука. Нужно зв'язку. Заходим, заходим. Так, доходіно зв'язку. Дай, треба забрати документи. Він ще й походу всрався.